Бачите, я спеціально робила рівну інтонацію. Найгучніше висловилися за демократію і за нову країну. Правильно? Так було? Я вітаю, це чесно було, абсолютно так, як ви думаєте. Є такі питання по Майдану, я нещодавно почув, да? Що ми зробили конкретно тим, що ми тут пробули. Я вам відповідаю, це моя суб'єктивна думка, я думаю, ви за мною погодитеся. Не те, що назвав Кличко, що хтось пішов у відставку чи хтось не приїхав. Я скажу, чого ми досягли. І я радий, майже до сліз радий, то, що ми досягли. Ми з простої общини під назвою Україною, ми перетворилися за ці декілька тижнів у велику націю. Слава нації! Мені подобаються чесні розмови, чесно, от подобається. Рухаємося, гріємося. Ходіть сюди, покажете якісь рухи. Для всіх, хто дивиться трансляцію, це Майдан. І скоро четверта ранку. Вона приходить двічі, раптом трабли заглядають вічі. Ось ти йде, на тобі пакунок. Ти впав, суддя відкрив рахунок. Вас усього троє, але один за двох. Час прийшов позбутися панчох. Ох, ах, що ж за небруха, людце, сльози в'януть муха. Без призів, сьогодні розклад по усіх справах. Лише розлад, оптом, роздрій, позна, хто зна. Кажу, тися мамі несерйозно. Це тобі не в щоденнику два бали. Б'ють барабани, посміхаються шакали. Твою долю загорнули у пакунок. Ти впав, суддя відкрив рахунок. Ти вибачся.
Робиш кроки, вже не страшно. Робиш два і зносить башту. Погрози їхні локшина. Ти щось хочеш? Добре, на. Я як ня, страшенний звір. Перше ніж ліс, ти спочатку перевір. Рибайся! Починають ненасильні. Рибайся! Не витримує терпець. Підрибайся! Хоча тут полюю хвити. Підрибайся, проривайся, проривайся на просте. Та ти що? Скільки людей подивіться, стоїть на Майдані, оберігає ту частинку віри, яка в серці. А люди люблять, коли їх люблять, і гірко плачуть, коли їх б'ють. Це означає, що хтось втрачає, а дехто замовляє собі салют. Мораль тієї байки, не бійся лайки, ту частина сили, і в цьому схема трапляється проблема. Не нервуй, мамо! Майдан нас торче революція! Підривайся, починають ненаситні. Підривайся, не витримує терпець. Підривайся, хоча тут полюю хвити. Підривайся, проривайся, проривайся на пролі.